Новини на телеканалі «Бізнес», а з вами Дар'я Дієгуц. Вітаю. Про головні події дня спочатку коротко. Аварія в зоні АТО забрала життя 13 бійців Нацгвардії. Генпрокуратура з'ясовує, хто винний у смертельній ДТП. Зона АТО у транспортній блокаді. Від сьогодні туди не ходять автобуси. Для населення відкрили 7 гуманітарних коридорів. Дорога наша гривня. Що буде з нацвалютою у новому році? Телеканал «Бізнес» збирав прогнози фінансових експертів. Що буде по чим у новому році? Як зростуть ціни на товари, залежатиме від курсу долара і політичних рішень влади. Свято наближається. Православні християни відзначають Святвечір. Які страви мають бути на столі і як правильно зустрічати Різдво? До 13 зросла кількість жертв жахливої ДТП, яка напередодні сталася в зоні АТО. Вночі від травм помер іще один нацгвардієць. Водночас постріли на сході не стихають навіть у Святвечір. Про ситуацію на Донбасі – далі. Не від кульчі снарядів, а в дорожній аварії на Донеччині загинули 13 українських військовослужбовців. Ще 21 потрапив у лікарню. Нацгвардійці прямували на ротацію до зони АТО і потрапили в ДТП. На зледенілій дорозі не розминулися військовий КРАЗ та автобус «Богдан». Хто винен, з'ясовують правоохоронці. Наразі лікарі можуть констатувати факт стабільного тяжкого стану більшості із постраждалих. На місці події проводяться слідчо-оперативні дії військовою прокуратурою. Жодних підстав стверджувати, що хтось із загиблих або постраждалих був у стані алкогольного сп'яніння, на сьогодні немає. У зоні АТО теж неспокійно. Сепаратисти продовжують обстрілювати позиції українських силовиків. На щастя, минулої доби обійшлося без втрат. Поранений один боєць. Бойовики весь час перевіряють на міцність нашу оборону на Донецькому, Маріупольському та Луганському напрямках. Із стрілецької зброї бойовики обстріляли новий термінал Донецького аеропорту та наші позиції на околиці Мар'їнки. Мінометного обстрілу зазнали населені пункти Піски, Шуми, Нікішино та двічі Кам'янка. Терористи вели артилерійський вогонь поблизу шахти Полтавської та населених пунктів Кам'янка і Нікішино. Сьогодні терористи знову поновили обстріл Донецька. Від ворожої артилерії найбільше потерпають жителі Петровського району міста. Снаряди влучили в кілька осель. Поранені принаймні 14 мирних людей. Прийдеш, переночуєш, снаряди літають туди-сюди, туди-сюди. Звісно, я розумію, що і ДНР відповідь дає, це як драка. Якщо тут тебе стукнуть, то в ответ дає. А ми страдаємо. По житлових кварталах стріляють саме терористи, а не українські війська. Служба безпеки України оприлюднила чергове радіоперехоплення розмов бойовиків. Хто винен у загибелі мирних жителів Донбасу – далі без коментарів. Ми мінометами по мирних. Я не знаю, 4 дома роз. БМ-ки отработали. Красоті, от міномети. Рот закрой. Бойовики стріляють не лише по житлових кварталах, а й один по одному. Між різними бандформуваннями на Донбасі точиться запекла боротьба за владу та гуманітарні вантажі з Росії. Справжнє двовладдя встановилося у так званій ЛНР. Російські козаки відверто конфліктують з самопроголошеними керівниками невизнаної республіки. Не менше внутрішніх конфліктів і в так званій ДНР. Сток, вони не дружать, друг по другу стріляють. Оплот стріляє по востоку, восток визиває російських артилеристів, вони стріляють по оплоту, потім вони вместе стріляють по нам. Жертвами збройного конфлікту на сході України вже стали понад 4700 людей. Більш ніж 10 тисяч дістали поранення. Організація Об'єднаних Націй вкотре оприлюднила сумну статистику людських втрат на Донбасі. Через бойові дії понад 610 тисяч українців в Донецькій та Луганській областях були змушені покинути свої домівки. Володимир Клюєв, новини, телеканал «Бізнес». Розташування 7 транспортних коридорів в зоні АТО затвердила Рада нацбезпеки та оборони, зокрема до Луганська, через міста Щастя і Станиця Луганська. До Фащівки, яка нині підконтрольна бойовика, можна проїхати з Артемівська через Дебальцеве. І ще один коридор з'єднає Артемівське – Горлівку. Виїхати з Донецька можна буде дорогою на Курахове, а шлях до Маріуполя пройде через Волноваху. І ще один коридор з'єднає Маріуполь і Новоазовськ. Він проходитиме через Талаківку. Водночас в РНБО не радять шукати інших шляхів, оскільки лінія розмежування замінована. На цих пропускних пунктах будуть нести службу наші прикордонники, представники фіскальної служби, а також представники правоохоронних органів від МВС.
На цих пунктах встановлюється спеціальна апаратура, яка буде підключена до єдиної системи даних, яка дозволить ідентифікувати осіб, які будуть перетинати ці пропускні пункти. Тим часом автобуси в зону АТО більше не їздять. Від сьогодні припинили продаж квитків на всі маршрути, повідомляє Державна інспекція з безпеки на наземному транспорті. Кажуть, зробили це задля безпеки пасажирів. Натомість у Донецькій облдержадміністрації заявили, автобусне сполучення між окупованою та іншими частинами їхнього регіону не припинялося. Лише деякі маршрути змінені через обмежені РНБО. Лави МВС поповнили польові лікарі. Медична рота Нацгвардії вирушила до зони проведення антитерористичної операції. 40 лікарів-контрактників разом із цивільними колегами нестимуть службу у центральній районній лікарні Артемівська. Підрозділ оснащений 2 позашляховиками та 3 реанімобілями. У кожному з них буде хірург, анестезіолог, медична сестра та водій. Екіпажі здатні дістатися до будь-якої точки на лінії фронту від Первомайська до Горлівки. По штату мало би бути 82, якщо враховуючи військові бойові дії і польові умови. А так, як ми базуємося і будемо базуватися на базі центральної районної лікарні, працювати сумісно з цивільними лікарями, то на даний момент у нас в наявності мається 41 чоловік і ще 10 доїде, то буде 51 чоловік. Уряд Канади допоможе українським воякам. Завтра в Одесу прибуде 2 судна з вантажем для української армії. Зокрема, наші армійці отримують зимову форму. За словами радника президента України Юрія Бірюкова, іноземний вантаж розподілятиметься під контролем волонтерів. Перший літак із захисним спорядженням, медикаментами прилетів з Канади до Києва 30 листопада. Також очікується, що 14-16 січня до Одеси прибудуть 54 морські контейнери із теплим одягом. Ще Канадці направлять в Україну літаки з мобільними шпиталями. Канада планує відправити в Україну військову допомогу на загальну суму 11 мільйонів доларів. Бойовика бандформування «Сват» СБУ затримала в Маріуполі. Його підозрюють в організації та фінансуванні терактів. Слідчим він розповів, що проходив спеціальну підготовку у Севастополі, а завдання отримував від представників російських спецслужб. Вони ж влаштовували і решту терактів із жертвами та масштабними руйнуваннями. Кроме того, я бачив, що серед бойовиків ДНР і в Новоазовській, і в село Ленінське, і Безимена основная часть ополченцев – это жители Российской Федерации и контрактные военные. Например, самоходные артиллерийские установки. И полный состав команды у них – полностью все контрактные российские служащие. Дорогі гроші. Протягом новорічних свят курс національної валюти поки тримається на місці. За долар Нацбанк править 15,77, за євро – 18,90. Утім, ринок за офіційними показниками не спішить. У чому збираються заощаджувати українці цього року? І по чому валюта для народу? Дізнавалася Анастасія Іванцова. Новорічного подарунку від влади, зміцнення курсу гривні, українці так і не дочекалися. Середній курс продажу долара в обмінниках тримається на позначці 16,50-16,70. Та все одно купити зелені за такою ціною нереально. Особливих надій на нацвалюту українці цього року не покладають. Очікуємо, щоб вона стабілізувалася. Надіємося, що так воно і станеться. Ні, не стабілізується. Хорошо, якщо б це все стабілізувалося, сталося, по крайній мірі, так, як воно є. Національне, нічого хорошого. Втім, у чому зберігати заощадження у 2015-му для більшості населення питання вже не актуальне. Попри крихкі надії на стабілізацію гривні цього року, купувати іноземну валюту українці поки не збираються. У декого, наприклад, немає грошей на купівлю доларів або євро. Для більшості ж людей і зайва гривня у кишені – радість. В чому будуть видавати зарплатню, в тому і будемо зберігати. У гривні, бо я пенсіонерка, то в мене немає лишніх коштів, щоб віддавати. Мене влаштовує гривня, бо в мене гривневий кредит. Проте економісти радять, якщо маєте можливість відкладати і хочете вберегти зароблене від знецінення, зверніть увагу на банківські метали. Щоправда, інвестиції в золоті зливки чи монети мають бути довгими, принаймні на кілька років. Зараз унція чистого жовтого металу, а це трохи більше 31 грама, коштує 1200 доларів. 4 роки тому сягала 1800. Якщо ж ви не готові вкладати у метал, час робити великі покупки.
На сьогоднішній момент ціни поки що не виросли до такого рівня, як девальвація гривні. Зараз будь-яку річ, яку ви придбаєте, мебля, автівку, ремонт квартири, ви виграєте. Тому що поки що ви можете ще знайти якби по старим цінам. Навіть ви можете поторгуватись. І за цих умов дійсно можете десь виграти. І по курсу, і по сумі. Українці зізнаються, уже й не проти жити за курсом 17 гривень за долар, як закладено у бюджеті. Мовляв, до всього звикнути можна, аби курсових гойдалок не було. Анастасія Іванцова, Сергій Глушаков. Новини телеканал «Бізнес». Майже 25% інфляції. Про таке зростання цін за підсумками минулого року повідомила Державна служба статистики. Зокрема, на 3% підскочили споживчі ціни у грудні 2014-го. На 4% зросла вартість харчів та безалкогольних напоїв. Найбільше на чверть подорожчали зернові та на 14,5% овочі. Алкоголь і тютюн подорожчали на 2%, транспорт, тарифи, охорона здоров'я, побутова техніка за грудень в середньому здорожчали теж. На 2-4%. Дорогий 2015-й. Українцям доведеться іще тугіше затягнути паски, адже подорожчання основних товарів не оминути. Цифри на цінниках зміняться на більші, хоча наскільки стрімко залежатиме від курсу долара і політичних рішень. Які товари зростуть у ціні першими, розкажемо далі. Подорожі власним автомобілем – одне з найдорожчих задоволень. У 2015-му бензин так і буде – по 17-19 гривень, хоча світова вартість нафти б'є історичні мінімуми. На українських АЗС пальне падає в ціні хіба що на кілька копійок, і при найменшому хитанні гривні знову дорожчає. Трейдери купують на великі об'єми і в ціну закладають свої ризики. Вони постійно покупають топливо там на 1-2-3 тижні. Для реализации. Соответственно, как бы вот такая вот динамика курсовая, она очень быстро сказывается на ценниках на АЗС. У них просто нет, по сути, у многих трейдеров нет резерва как такового, потому что не за что его купить. Через дорогий бензин на 10-15% подорожчують поїздки в таксі. У багатьох регіонах, зокрема столиці, підскочать і ціни на проїзд у громадському транспорті. Та найбільше українців лякають рахунки за їжу, одяг і квадратні метри. За квартиру. За енергоносителі, мабуть, я думаю. І всі продукти, і харчування, і речі. Продукти харчування не подорожчують, заспокоюють фахівці. Принаймні ті, які виробляються в Україні. А от із одягом, взуттям і технікою ситуація інша. Їх здебільшого купують за кордоном. І навіть якщо шиють чи збирають у нас, сировину та складові імпортують. Тож ціни на кінцевий продукт зростуть. І через дорогий долар, і через нові імпортні мита. Зростання цін, воно може бути на рівні зростання мит, тобто біля 10%, можливо, навіть дещо менше, що пов'язано з тим, що в нас можливі також імпорти, які не сплачує мита, і також в нас є зниження доходів, реальних доходів населення. Саме худі гаманці українців не дають продавцям і виробникам суттєво піднімати ціни. Люди неохоче витрачають заощадження і готуються економити. Придеться відмовитися. От вещей каких-то. На какой-то технике, на каких-то таких развлечениях, возможно, на ночных клубах. Ну, на чем-то таком, которое не нужно. Дорогостоящих продуктов може перейти на дешевші, може придеться скуплюватися на базарі, там дешевше. Утім, якою буде динаміка цін на ті чи інші товари впродовж року, прогнозувати важко, кажуть фахівці. Надто багато складових – курс долара, мита і не тільки. Однак у новому році, напевно, багато хто відмовиться від шкідливих звичок. Через нові акцизи та мита суттєво здорожчають алкоголь і цигарки. Наскільки саме – побачимо згодом. Ольга Чепель, Тарас Хрущ, новини телеканал «Бізнес». І далі у випуску ми розкажемо про наступне. Свято технологій у Лас-Вегасі почалося Consumer Electronic Show. Які гаджети і інновації чекають нас цього року? В Україну йдуть різдвяні морози. Нас чекає похолодання до мінус 25. На водохреще повернеться тепло. Свято наближається, православні відзначають святвечір. Які страви мають бути на столі, як правильно зустрічати Різдво? –
Два свята в один день. Православні відзначають Святвечора, католики – Богоявлення чи то Хрещення. Різдвяний піст для православних закінчується після появи першої зірки, яка нібито зійшла над Віфлеємом у момент народження Ісуса. За Євангелієм, побачивши її, східні мудреці прийшли вклонитися немовляті Христу та принесли йому свої дарунки. На честь свята у Ватикані Папа Римський Франциск молився за мир у всьому світі та любов до ближнього. Куття 12 страв, порожній посуд для духів українці справляють Святвечір зі своїми традиціями. Більше про них знає Руслана Заславець. На покуті ікона, на столі куття. Артур вперше зустрічає Різдво на самоті. І з батьками хлопця розділяють 500 кілометрів. Зазвичай я святкую з сестрою, з батьками вдома. Але цього року я не встиг купити квитки, тому я тут в Києві сам. Традиції не зраджує та власноруч готує святкову вечерю. Рецептами допомагає мама. Що за чим класти, підказує телефоном. Замість 12 страв в Артура лише 4. Вареники, куття, солодощі та суп – усе, як і годиться, пісне. Бо святий вечір – останній і найсуворіший час 40-денного посту. Смакувати можна тільки після появи на небі першої зірки. За біблійним переказом, саме вона вказала волхвам місце народження Спасителя. Но ніякого догматичного обоснування ця традиція не має. Тобто можна вкушати пищу і раніше, і це не буде нарушенням каких-то канонів православної церкви. Першою зіркою можна вирушати на колядування. Зазвичай першим до хати потрібно впустити хлопця. Він принесе в домівку мир і добробут. Що на найважливіше на Різдво – правильно накрити стіл. По кутках розкласти часник, як символ захисту від нечистої сили, та накрити його килимом, як співається у колядці. А ще сплести із сіна дідуха. Його вважають оберегом від усього негідного та злого, що може трапитися впродовж зими. Із пшениці. Літом заготовляли послідні жнива, були заготовляли дідух такий, пшениця, і там сплетений колосками вгору, і ставили на покуті. Нині ж сніп колосків все частіше заміняють ялинкою, а на столі з'являються холодець, ковбаса та шоколад. Незмінною лишається хіба традиція справляти святвечір у родинному колі. Будемо в сімейному кругу з родителями, з малышом. Дома, лише вдома з сім'єю. З покоління. Тобто це з покоління в покоління? З покоління в покоління. А от святкувати Різдво віряни починають із ночі. Аби віддати шану новонародженому Христу, відвідують храми. І знову збираються на святкування, але вже не пісний обід. Та починають велику різдвяну гостину. Руслана Заславець, Артем Босенко, новини, телеканал «Бізнес». Різдвяні морози йдуть в Україну. Синоптики не тішать, стовпчики термометрів опустяться до -25. Поменше їздити автошляхами, тепліше одягатися та не проводити багато часу на вулиці. Такі основні поради українцям. Як довго протримається справжня зима і де грітися, з'ясовувала Анастасія Школьник. Готуємо шуби та рукавички. Різдво Христове Україна зустрічатиме зі святковими морозами. Укргідрометцентр прогнозує, що в західній, північній та центральній частинах країни денна температура знизиться до 12 градусів морозу, а нічна – до 18. Ще холодніше буде на сході та південному сході. Там обіцяють падіння денної температури до 18 градусів нижче нуля, уночі ж похолодає до 23, а місцями навіть до 28 градусів. Зимно буде і в столиці України. Дуже холодна погода, протримається протягом 7-9 з температурою в нічні години до 15-18 градусів морозу, в денні години до 5-8 градусів морозу. А щоб зігрітися у морозу, в місті встановлені спеціальні намети. Тут вам запропонують не тільки тепло, а й гарячий чай та їжу. Знайти прихисток у мобільних пунктах обігріву може будь-хто. Іноді сюди заходять і вимушені переселенці. Тамара з дочкою переїхала з Луганщини до Києва ще влітку. Оселилися в гуртожитку. Роботу так і не знайшли, а однієї пенсії вистачає хіба що на продукти. Тож час від часу заходять погрітися на бутерброди в рятувальні намети. Ми приїхали без нічого, ми приїхали в літніх вещах. І спасибо людям, київлянам, вони нас одягли, обули, обогріли. У столиці працюють 10 мобільних пунктів обігріву, один на район. Їх встановлює Держслужба з надзвичайних ситуацій, коли температура знижується до -10. Тут можна не лише зігрітися чи погортати книги, а й підібрати теплий одяг. Утім, ночувати в наметах змоги немає, вони не облаштовані ліжками. Загалом така конструкція вміщує 25 людей. У разі потреби у наметі також нададуть першу медичну допомогу. Якщо людям видно, що вони захворіли чи хворі,
Також ми можемо визвати швидку допомогу, щоб їм надали більш кваліфіковану, більш правильну допомогу. А так можемо дати таблетки від голови, від болю. В Україні потеплішає вже 10 січня, обіцяють метеорологи. Не буде навіть традиційних морозів на водохреще. Коли настане час пірнати в ополонку, повітря прогріється до 6 градусів тепла. Тоді ж Україну огорнуть дощі, снігопади і ожеледь. Анастасія Школьник, Андрій Скрагленко, новини телеканал «Бізнес». У Бразилії зіткнулися два пасажирських потяги. Аварія сталася у передмісті Ріо-де-Жанейро. Постраждали 140 людей. Уникнути жертв вдалося завдяки невисокій швидкості. Поїзд в'їхав в електричку, яка на платформі саме здійснювала висадку та посадку пасажирів. Аварія трапилася у перший робочий день після свят. Унаслідок аварії постраждали багато людей. Зараз ми зосереджені на тому, щоб забезпечити усіх поранених медичним доглядом. Після цього ми кинемо всі сили на розслідування, аби з'ясувати причини зіткнення і вжити відповідних заходів. Усе, що можливо і неможливо уявити, тут, у Лас-Вегасі, стартувала головна світова виставка передових цифрових технологій «Consumer Electronic Show». Компанія-флагмани з усіх індустрій представляють свої новинки. Ця виставка вважається рушієм усього технічного прогресу. Про техніку майбутнього розкажемо далі. Кортеж охорони та супроводу, армія репортерів та перехожі, які не розуміють, що відбувається. Новий концепт-кар від німецького «Мерседеса» викликав справжній фурор у Лас-Вегасі. Автомобільний гігант представив один із найунікальніших проєктів у своїй історії – модель F015 Luxury in Motion. Це п'ятиметрове авто із водневим двигуном, виготовлене з надлегких матеріалів. Має обертові крісла та сенсорні екрани по всьому салону. Контролюється рухами очей та жестами. Ручне керування машиною – радше резервна функція. Зазвичай автівка їде на автопілоті. У «Мерседесі» обіцяють, що вже за два десятки років розумні автомобілі на дорогах стануть буденним явищем. 16 років тому він здійснив навколосвітню подорож на повітряній кулі і зажив слави безстрашного мандрівника. Тепер він ризикуватиме не заради себе, а для всього людства. Пілот-випробувальник Бертран Пікар знову полетить навколо світу. Цього разу на літаку, що працює від сонячних батарей. Над апаратом 12 років працювали 130 вчених та інженерів. На його побудову витратили більше 150 мільйонів доларів. Мандрівка триватиме 5 місяців, і якщо завершиться вдало, екологічний літак під назвою «Сонячний імпульс» здійснить революцію в цивільній авіації. Вантажний корабель SpaceX Dragon сьогодні вирушить до Міжнародної космічної станції. Цей пуск унікальний та історичний. Увага прикута не до самого човника, який вже 5 разів вдало літав на орбіту, а до ракети, що виводитиме його в космос. Ракетоносій Falcon 9 може стати першою ракетою багаторазового використання у світі. Перша ступінь носія має не просто відвалитися після вдалого старту, а самостійно, контрольовано приземлитися на спеціальну платформу в океані. Самі інженери зізнаються, що шанси на успіх не дуже великі. Водночас, якщо посадка вдасться, це буде гігантський крок в освоєнні космосу. Максим Дрошенко, новини телеканал «Бізнес». Виробник одних із найдорожчих у світі авто класу «Люкс» компанія Rolls-Royce звітує про рекордні продажі у 2014 році. Британці реалізували 4063 автівки. Сумарна вартість проданих машин становила понад 1 200 000 000 фунтів стерлінгів. У порівнянні з попереднім роком обсяг реалізації зріс на 12%. Найбільше Rolls-Royce продали у США. Компанія відзначила, що суттєво збільшилась кількість молодих клієнтів. І поки що у нас все, але більше новин традиційно вже о 21-й годині. Миру, добра і до зустрічі!